Московські зустрічі. Президент Вадим Красносельський в Росії. На варті благлюдства. Сьогодні професійне свято відзначають придністровські енергетики. Щеплення від коронавірусу. В республіці розпочали вакцинацію Модерною. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Почнемо з новин із Москви. Там із робочим візитом зараз президент. Вадим Красносельський напередодні зустрівся з Дмитром Козаком. У центрі уваги діалог Тирасполя та Кишинева. Важливо повернутися за стіл переговорів та відновити формат 5+2. Президент Красносельський зазначив, Придністров'я неодноразово писало листи керівництву Молдови з закликом розпочати діалог. Поки що від Кишинева відповіді немає. У Москві глава держави пробуде кілька днів. Це, до речі, перша робоча поїздка президента після переобрання. До Нового року наші пенсіонери отримують російські надбавки одразу за півроку. Черговий транш гуманітарної допомоги надійшов до Придністров'я. Президент доручив швидко вирішити всі організаційні питання, щоб до свят видати гроші кожному пенсіонеру по 900 рублів. Це з липня по грудень. Отримують такі надбавки усі наші пенсіонери, незалежно від громадянства. Таку допомогу Придністров'ю Росія надає з 2008 року. Сьогодні Верховна Рада розглянула і ухвалила у другому читанні бюджет на 2022 рік. Після обговорення у першому, яке пройшло минулого тижня, надійшло близько 130 поправок, які профільний комітет розглянув напередодні спільно з представниками уряду, главами міністерств та відомств. Останній, третій розгляд запланований на п'ятницю. Далі документ відправлять на підпис президенту. Також у п'ятницю Верховна Рада розгляне кандидатуру на пост прем'єр-міністра. Це Олександр Мартинов. От видите, бачите, вона перебуває у замороженому вигляді. Розморозка за кімнатної температури. Ми так чи інакше флакон залишаємо тут у наших стерильних практично умовах. Бендери, поліклініка з місцевої санепідемстанції сюди привезли Модерну. Усього місто отримало майже 600 доз. Зберігають вакцину у спеціальних холодильниках. За необхідності розвозять по щеплювальних кабінетах. Для використання цієї вакцини є потреба на флакон записати 14 людей. Це дорога вакцина, тому ми намагаємося, щоб жодна з доз не пропала. У нас ведеться попередній запис. Для курсу вакцинації Модерною потрібно 2 дози з перервою в 28 днів. Для ревакцинації – одна. Щеплювати почали вже сьогодні. Для первинної вакцинації складаємо групи по 14 осіб, а для проведення бустерного щеплення – по 28. Усі люди, які отримають перше щеплення, незалежно від місця проживання, будуть запрошені на ревакцинацію, незалежно від того, село це чи місто. Модерна для нас вакцина нова. У Рибниці бажаючих багато, записуються і чекають саме на цей препарат. Телефонують щодня і чекають на Модерну, в основному для ревакцинації після супутника та Пфайзера. У Придністров'ї поки що коронахвиля йде на спад. Хворих все менше, але нові спалахи не виключені. Зараз у світі вирує омікрон-штам. Його вже виявили у 89 країнах, в тому числі в Україні. В Молдові та Придністров'ї поки що немає. Головний захист зараз – вакцинація. Крім Модерни, в нас є і інші препарати. На вибір – супутник, Pfizer чи Sinovac. Сьогодні День енергетика. Глава держави привітав фахівців, зайнятих у цій галузі, з професійним святом. Енергетична сфера є найважливішим стратегічним ресурсом економіки Придністровської Молдавської республіки. Забезпечення безперебійних поставок електроенергії та тепла суб'єктам господарювання у соціальні установи до будинків та квартир придністровців. Виконання Придністров'ям міжнародних зобов'язань з постачання електроенергії на експорт. Це безумовні пріоритети. Особливу вдячність глава держави висловив ветеранам галузі за відповідальний підхід та відданість обраній справі.
День енергетики відзначили сьогодні і на Дубосарській ГЕС. Першій гідроелектростанції 66 років. Вона досі в строю і виробляє електроенергію для населення, покриває 80% всієї потреби. Кращих енергетиків на честь свята сьогодні відзначили грамотами президента і профільного відомства. Сьогодні ми зібрались, звісно, не в Кремлівському дворці з'їздів. Сьогодні ми зібралися не на кремлівському майданчику, а на робочих місцях. Але це не применшує нашого свята. Хочу подякувати вам за працю. Наша ГЕС, наче й маленька станція, але робить велику справу. Вона дарує світло, тепло людям. Та головне, що тарифи для населення республіки залишаються низькими. Так сьогодні розпочався робочий день енергетиків Дубосарської ГЕС. Турбіністи, фахівці електродільниці, релейного захисту, диспетчери. Усього понад 100 чоловік. Працюють як єдиний механізм для безперебійної роботи станції. Найкращих сьогодні нагородили. Серед нагороджених багато молодих. Олександру Радовському 30 років. У станцію закоханий з дитинства, тому і життя вирішив пов'язати з технікою та інженерною справою. На ГЕС 4 роки. Починав у службі релейного захисту, зараз диспетчер. Мені з усіх сторон не подобається. З усіх боків ГЕС мені подобається. Сподіваюся, що вона ще 300 років стоятиме. Колеги розповідали, що коли її збудували, вона була дуже передовою. У 1977 році Дубосарська ГЕС експонувалася на ВДНГ як станція високого ступеня надійності та автоматизації. Цей титул станційники утримують і досі завдяки поетапній реконструкції. Найдорожчий етап – заміна 4 гідроагрегатів. Виконати його допоможе держава. Про це сказав президент. Напередодні він побував на станції. Річ йшла на зустрічі президентом. Йшлося на зустрічі з президентом, щоб реалізувати другий етап, потрібно розробити проект реконструкції, провести дослідження бетонної основи, щоб визначити несучу здатність конструкції, визначити розмір будівлі, оскільки є зрушення. Паралельно вивчається ціна самих гідроагрегатів та робіт з їхньої заміни. Коли пакет документів буде готовим, визначить і джерела фінансування. Він урятував дитину ціною свого життя і отримав орден посмертно. Історія Валерія Євдокимова, військовослужбовця ОГРВІ. Трагедія сталася 1 серпня цього року на березі Дністра. Подвиг героя відзначили нагородою – орден за особисту мужність. Указ підписав президент Красносельський. Була трохи здивована. Дякую, що все-таки повага до мого сина. Хотіла б живого побачити його. Дністер, недалеко від Кіцкан. 1 серпня тут гуляв Валерій Євдокимов із сином та донькою. Збиралися влаштувати пікнік. Почули крики про допомогу. У річці тонув хлопчик. Заплутався у сітці. Чоловік кинувся на поміч. Дитину врятував, але сам вибратися не зміг. Тіло знайшли наступного дня. Валерій із 2008 року служив в оперативній групі російських військ. Люблячий син та батько, вірний друг. Таким Євдокимова назавжди запам'ятали рідні та близькі. Ми зараз, розумієте, нам дуже важко, тому що зараз ми тут проходимо психолога. Син Кирило взагалі замкнувся, практично розмовляти перестав. І агресія з'явилася. Ось це все дуже важко. Тут багато працюють з ним. З донькою Лізою теж саме. У неї, знаєте, ось як швидше за все був шок. Влітку діти з бабусею приїдуть додому до Придністров'я, відвідують могилу свого героя. Валерію Євдокимову було 36 років. Новорічні солодощі від Діда Мороза і президента Вадима Красносельського. Сьогодні пакували подарунки, які вручать вихованцям Суворовського училища та Республіканського кадетського корпусу. Президентські подарунки – добра новорічна традиція. Солодощі від головнокомандувача Збройних сил Вадима Красносельського напередодні Нового року отримують вихованці Тираспольського Суворовського військового училища. Сьогодні солодкий вантаж був доставлений до навчального закладу, а незабаром подарунки отримують курсанти ТСВУ. Более 200 подарунків. Понад 200 подарунків вручать суворовцям в урочистій атмосфері. Дітям, які перебувають на лікарняному онлайн-навчанні, Дід Мороз і Снігуренькою доставлять подарунки за місцем проживання. Це турбота, увага з боку головнокомандувача. Хлопці чекають на ці подарунки, радіють. Це приємно, бо хоч вони і суворовці, але вони все ж таки діти. Чекають новорічних різдвяних свят. І солодкий подарунок стане приємним сюрпризом.
Шоколадні цукерки з ногою, горіхами та мармеладом. У кожному мішечку із цукерками побажання від глави держави. Новорічне диво незабаром прийде до кожної оселі. Чекають на нього і вихованці республіканського кадетського корпусу. Ребята, звісно ж, з радістю ждуть. Хлопці, звичайно, з радістю чекають на подарунки. Незалежно від віку, 5 чи 11 клас відчувають радість. В останній день навчання вручимо подарунки на шикуванні на плацу з дотриманням карантинних заходів. Цього року заплановано і святкові ранки. Діти скучили за такими заходами. Ретельно готуються не лише вихованці, а й педагогічний колектив та офіцерський склад. Серед адресатів новорічної доставки – понад 3 тисячі дітей по всій країні. Солодкі подарунки від президента щороку отримують також вихованці дитячих будинків, інтернатів, навчально-виховного комплексу імені Макаренка, а також діти із особливостями здоров'я. Взимку мрієш опинитися біля моря, це якщо зима снігова та холодна. У нашому випадку хочеться таки подивитися на сніг. Допоможуть турагентства, підкажемо і ми. Отже, можна до Карпат. 3 дні на гірськолижному курорті у Сінаї заповнять сніговий дефіцит. Кататимемося на лижах, на сноубордах, будемо дивитися старовинні румунські замки. І вже після повернення із закордонної поїздки ми візьмемося за наш місцевий туризм. І у нас є на що подивитися. Агентство пропонує зустріти Різдво на півночі республіки з колядками та місцевою кухнею. Атмосферу створять аніматори у національних костюмах. Це чудовий час відвідати Бендерську фортецю, обов'язково замовити екскурсію з екскурсоводом, саме розширену, півторагодинну, щоб вам у деталях розповіли про цю культурно-історичну перлину Придністров'я. Популярні на Різдво і тури православними храмами. На першому місці – Кіцканський монастир. Уся інформація на туристичному порталі Придністров'я. Туристична та історична п'ятірка. Вежа вітрів у Строєнцях, зруйнована синагога у Рашкові, парк Родіна у Чобричах, пороховий льох у Тирасполі. І перше місце – фортеця в Бендерах. Найчастіше саме після відвідування цитаделі туристи цікавляться, що ще можна у нас подивитися. Якщо продовжити подорож на північ республіки, то ми пропонуємо нашим туристам побувати в Строєнцях, побачити вежу вітрів, виноградні тераси, альтанку графині, водяний млин. Північ республіки мальовнича і цікава з погляду відвідування туриста. Незабаром до списку пам'яток додадуть музейний квартал у столиці. Вся історія нашого краю з давніх давен до сучасності. Головна відмінність від звичайних музеїв – подача матеріалу. 3D, панорами та експозиції під відкритим небом. Наших фондів хватить, щоб 10 заповнити. Наших фондів вистачить, щоб 10 музеїв заповнити. В нас тут 20 тисяч експонатів. Але ухвалено рішення, щоб і змість передавали інформацію, щоб була відбита історія і півночі, що у Подільську губернію входила. Ті частини республіки, що у Херсонську губернію входили. І правобережні Бендери із прилеглими населеними пунктами. Будівельні роботи розпочнуть наступного року, а відкриття планують уже на 23-й рік. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.